Etsy новини. Який новий розмір та співвідношення фотографій у лістинг Etsy-магазину з 1 серпня 2023 року? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Зверніть увагу, вийшла на Etsy віднедавна нова стаття, що у вас в Etsy-магазині. На першій, на головній сторінці фото будуть видимими по-іншому. Etsy провели дослідження. Я вам зачитаю переклад самих головних тез з цієї статті. Більше купують, коли в магазині виставлені квадратні фотографії. Це проведено було дослідження Etsy на основі даних червня-липні 2023 року. Починаючи з серпня 2023 року, перелік зображень на головній сторінці вашого магазину буде відображатися у квадратному форматі, який відповідатиме формату фотографій в інших розділах сайту Etsy, наприклад, на сторінках маркетплейсу. Але ми з вами розглядаємо і, на мій погляд, десь по якимось видам товару вже фото квадратні, а дещо прямокутні. Перегляньте, що у вас, напишіть коментарі. І рекомендація Etsy-менеджера. Що Etsy-менеджер рекомендує робити? Завантажуйте фотографії, які працюють у різних співвідношеннях. Відредагуйте перші фотографії у лістингу та змініть її на квадратну, щоб у вас було все добре видно з вашим фото та нічого не порушилось. Які нові вимоги від Etsy з 1 серпня 2023 року до фото? Використовуйте ось такі формати – JPG, GIF або PNG. Рекомендований розмір – 2000 пікселів для найкоротшої сторони та роздільна здатність – 72 пікселі на дюйм, 1 МБ для швидкого завантаження. Ось такі, друзі, новини по фотографіям з 1 серпня 2023 року. Якщо вам потрібна допомога по Etsy-магазину, Etsy, SEO, просування, консультації, почитайте більше під відео, все напишу. З вами була Прохорівська Світлана. Бажаю вам удачі та успіхів у всьому. А бажаю вам гарних продажів за кордон. Слава Україні!